є такий доволі сумний анекдот. Зустрічаються два приятелі, керівники підприємства, котрі давно не працюють. Один одному: «Слухай, а ви зараз щось виробляєте?» «Ні», каже, «нічого, і ми теж». «А скільки ти своїм працівникам винен?» «10 мільйонів». «О, і я 15». «А вони все одно ходять?» «Ходять». «Слухай, давай вхід платний зробимо». Нехай пробачать мені ті, кого ця проблема торкнулася безпосередньо, але складно зрозуміти, чому люди, котрі роками не отримують зарплату, продовжують ходити на таку роботу. На прикладі заводу імені 61-го комунара спробуємо також розібратися, як у 21-му столітті в країні, котра вважає себе цивілізованою, під час фактично війни на оборонному підприємстві можуть виникати такі проблеми. Мы надеемся, что ее вернут, как говорится. И извините за выражение, жалко, говорится, свою работу бросать. Мы уже привыкли. Інна Коліжук працює на заводі майже 24 роки. Її родина складається з 5 осіб. Крім неї самої, її мати, дві доньки і маленька онучка. Незабаром з'явиться ще одна дитина. Каже, що такої тривалої заборгованості ніколи не було. Їй, як і більшості заводчан, не платять зарплату з листопада 2014 року. На сьогодні вона недоотримала понад 42 тисячі гривень. 31-го, виходить, мая, ми їздили в Київ. 30-го поїхали, 31-го приїхали. Стояли, чекали, ніхто не вийшов. Вийшов мужчина, сказав, що в июні місяці ви получите, получається, 3 зарплати. Нам таки нічого не дали. Нічого. Мені жалко свою мать, тому що вона зарплату вже 3 роки як не отримує. Інвалід. І ще помимо цього, інвалід у матері епілепсії. Мати Інни згадує, як працювала на фабриці «Евіс». Хто не в курсі, був у Миколаєві такий гігант легкої промисловості. Молодша донька Аня займається велосипедним спортом, чемпіонка України. Можливо, не такі тривалі, але періоди роботи без зарплати для працівників останнього державного суднобудівного підприємства в Україні – звичне явище. Змінюються президенти і прем'єр-міністри, а завод, котрий все ще знаходиться в переліку стратегічних, фінансують за залишковим принципом. Сьогодні заборгованість зарплати складає 57 мільйонів гривень. Водночас Міністерство оборони винне заводу 60 мільйонів за утримання ракетного крейсера, котрий до певного часу звався «Україна». Такий собі ланцюжок, котрий рветься лише на нижньому рівні. На рівні стосунків між заводчанами, які не отримують заробленого, і численними структурами, що боргів не прощають або, в принципі, не допускають. Спробуйте, наприклад, взяти в магазині в борг хоча б буханку хлібу, сказавши, що заплатите потім, колись, коли вам повернуть борги. Або з обленерго домовтеся, що заплатите за спожите, щойно з вами розрахується держава. Ось такі стосунки. За невиплату заробітної плати є і адміністративна відповідальність, і кримінальна відповідальність. Але, на жаль, у нас чітко не передбачений механізм реалізації цього права, оскільки навіть і кримінальні провадження, які порушуються відповідними органами, практично не доводяться до кінця, оскільки передбачають доведення факту навмисної невиплати заробітної плати. А довести, що це дійсно керівництво підприємства, установи, організації навмисно з власної вини не виплачувала заробітної плати при наявності коштів, практично неможливо. І надія, як завжди, на те, що держава в особі чиновника високого рангу змилостивиться. И подумайте, что у вас же есть дети все-таки, и у нас же есть дети, и все равно мне их жалко. Хоть одну дочку, и вторую дочку, и внучечку мою тоже жалко. Всех мне жалко. Помогите, пожалуйста. Сьогодні сподіваються на прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, якому під час візиту на Миколаївщину передали звернення і розповіли про проблеми заводу. Можливо, він дійсно просто не знав раніше, що є таке підприємство, працівникам якого не платять зарплату майже 3 роки, не забезпечують замовленнями, фактично ігнорують. По-перше, це питання концерну «Укроборонпром». 22 числа я направляю сюди і керівника «Укроборонпрому», і буде голова адміністрації. Мають збиратись колективом, вирішувати, яким чином погасити цю заборгованість. Прем'єр сказав, прем'єр зробив.
У призначений день до Миколаєва прибуває команда на чолі з генеральним директором державного концерну «Укроборонпром» Романом Романовим. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко повідомив про вже досягнену домовленість щодо створення на території заводу імені 61-го комунара військово-промислового парку, який надасть можливість запрошувати будь-якого інвестора, і не треба буде перепрофілювання цього заводу. Він залишає свої потужності, він залишається таким, яким він є. Щоправда, головний гість, генеральний директор «Укроборонпрому», про проблемний завод, здавалося, і згадувати не хотів. Більшу частину свого виступу на нараді з керівниками області і міста, численних підприємств Миколаївщини, він присвятив досягненням концерну за останні 3 роки. Закликав до співпраці усіх підприємців, хто цього побажає. Говорив про те, що державний концерн «Укроборонпром» сьогодні – це 134 підприємства, 80 тисяч працівників. В 2014 году, уже далеком, да, когда началась война, оборот «Укроборонпрома» был 16 миллиардов гривен составлял. В 2015 году, несмотря на войну, оборот «Укроборонпрома» составил 21,5 миллиарда гривен. И в 2016 году 28 миллиардов составляет оборот «Укроборонпрома». Серйозна сума. На погашення боргів перед працівниками заводу імені 61-го комунара необхідно менше 60 мільйонів гривень. Це 1/500 від обігу коштів в структурі «Укроборонпрому». Сьогодні також ми створимо робочу комісію, робочу групу, яка дослідить використання активів з 61-го заводу. До цієї комісії ми також запросимо представників профспілок цього підприємства. Профспілки, щоправда, сподівалися, що їх запросять і на цю нараду, але... Коли зустріча була з Гройсманом, по його приїзду, було їм сказано про те, що по приїзду Романа в облдержадміністрацію ми будемо приглашені з представниками трудового колективу на цю зустрічу. К сожалению, нас забили. Що ж до важливості підприємства, виявляється, керівник керуючої структури добре її розуміє. Вы знаете, что многие предприятия либо не имеют возможности отремонтировать, либо на сегодняшний день они имеют как бы, ну, чуть-чуть другой профиль работы, либо находятся в другом виде собственности. И на сегодняшний день военно-морской флот Украины может рассчитывать только на 61-й завод «Коммунары». Цікаво, чому ж тоді замовлення на ремонт, наприклад, нашого флагмана, фрегата «Гетьман Сагайдачний», торік отримав завод президента України Петра Порошенка, тоді «Ленінська кузня». А виконували замовлення в Чорноморську, колишній Іллічівськ Одеської області. Власне, чому не в Києві, зрозуміло. Корабель туди фізично не міг би дістатися, жоден шлюз на такі розміри не розрахований. Але чому профільний миколаївський завод не підійшов? На котрий, каже керівник «Укроборонпрому», одна надія. Інший дисонанс. Ось що говорить прем'єр-міністр про можливість продажу багатостраждального недобудованого корабля. Такий варіант заробітку грошей для заводу озвучувався на початку цього року. Щодо тиску на уряд, щодо продажу корвету, який будується. І я коли почав вникати в це питання, тобто дати дозвіл на продаж, я вважаю, що це питання дозволу на продаж носить абсолютно корупційні ризики. Більше того, я вважаю, що у нас можуть бути проблеми з тим, що невідомо, яка країна чи може заявитись на купівлю цього бойового корабля. Навіть не зрозуміло спочатку, що саме прем'єр називає бойовим кораблем. Недобудований крейсер на заводі імені 61-го комунара, котрий стовбичить біля причалу 27 років. Чи, як він висловився, корвет, який будується, але на Чорноморському суднобудівному заводі. Обидва дійсно бойові. Мабуть, керівник уряду країни, в якій будівництво єдиного нового корабля вилилося в довгий буд, мав би знати певні подробиці. Інакше виникають питання щодо зацікавленості держави в існуванні власного флоту. Але зараз не про те мова. Прем'єр називає неприпустимими навіть розмови про продаж крейсера. А це коментар його начебто підлеглого. Ви знаєте, що ми хотіли зробити там производственні процеси з тим судном, який знаходиться зараз на території заводу. Вплоть до того, що там до слухів дійшло, і, знаєте, це, ну, інформаційні атаки. Вплоть до того, що там, знаєте, цей корабль може продатися там, або уйти русським, там, або може бути, це, ну, представляєте, уровень маразму, який доходить, і якого обговорення. Ну, всі присутні тут улыбнулись зараз.
Поки тривала ця розмова, в іншій залі цієї ж будівлі чекали близько 150 працівників заводу, дехто з сім'ями, як, наприклад, вже відомі нам дівчата з родини Коліжук. Чекали, щоб почути, коли їм виплатять борги. Коли ж дочекались, Роман Романов процитував документ, з яким щойно звернувся до Кабінету міністрів. Там міститься прохання погасити борги Міністерства оборони перед заводом за утримання крейсера. Нагадаю, ці кошти повністю покривають заборгованість із зарплати. А Олексій Савченко, згадавши про недоброзичливців і ворогів, котрі поширюють чутки про продаж або закриття заводу, підкреслив його вагу у вітчизняному оборонно-промисловому комплексі. Але ошукані корабели вимагали вирішення більш буденних і конкретних питань. 61-й завод повинен з іншого боку працювати на обороноздатність, на військово. Ми голодати перестанемо. Коли ми перестанемо голодати. Нам кушать, кушать, кушать. Скільки можна? Об'ясніть, коли ви виплатите зарплату? Всі ждуть від вас одного відповіді. Чому завод, государственный завод оборонного значення не працює? Почему работники завода с 2014 года, с ноября месяца, вообще не получают ни копейки денег? Почему? Ну ведь вы же стабильно получаете заработную плату. В ході розмови на підвищених тонах прозвучало прізвище ще одного винуватця проблем комунарівців. Ішлося про невиконання вищезгаданих обіцянок, які дали заводчанам у травні, коли вони пікетували приміщення Кабінету міністрів. Я вам говорю прямими словами на міністра, міністра економічного розвитку Кубів Степан, який не виконує свої функції по розвитку економіки України. Точка. Дісталося і діючим керівникам Миколаєва та області. Савченко, вот здесь сейчас только что говорит, что он полностью за завод. Ну ни разу он не встретился с коллективом завода. Ни разу. А Сенкевич в своем зверном в интернете выпустил четко и ясно стереть завод с лица земли и поставить игровые автоматы. Голова облдержадміністрації образився. Я, якщо б не долучився до цієї справи, то сьогодні порозуміння у нас не було. От. І друге питання, я вам хочу сказати, ви так відверто і чесно, за 12 років з Миколаївської області зробили незрозумілу речі. Системи не існує, сьогодні немає ні лікарні нормальні, де ви можете отримати нормальні якісні медичні послуги, ні освіти, ні решти того, чого держава повинна надавати сьогодні. Путь решения вопроса лежит в этом. 60 миллионов гривен должны живых денег заводу. И 60 миллионов гривен эти должны прийти на завод, и вы должны получить заработную плату. Когда это будет? Когда это будет, задайте вопрос министру экономического развития, который обязан выделить деньги на это, и который делает в том числе ГОС. А я хочу, хотите, я вам открою новость. А державний оборонний заказ, замовлення, державне оборонне замовлення, яке розподіляє гроші для Міністерства оборони, формується також господином Кубіром, Міністерством економічного розвитку. Ну, по-перше, це питання концерну «Укроборонпром». Кубів, виходить, пошлє до Романова, Романов пошлє туди. Ми вивчали колись шведський досвід, то їх дуже здивувало, що взагалі у нас стоїть ця проблема. І дуже здивував і сама процедура вирішення таких спорів. Це судовий порядок. Якщо людина звернулася в цивілізованій країні, якщо людина звернулася до суду і в неї є факт доведений, що їй не виплачена заробітна плата, ну, власника очікають дуже неприємні наслідки і це миттєва реакція з боку відповідних органів. Роман Романов був призначений на посаду генерального директора державного концерну «Укроборонпром» близько 3 років тому. За кілька місяців, у листопаді 2014-го, ми мали змогу поспілкуватися з ним в його кабінеті. Цікаво, що тоді він, хоч і нагадував постійно, що все вирішує уряд, і, зокрема, Міністерство оборони, але зізнавався, що і його структура має щось робити, в тому числі із заводом імені 61-го комунара. Смотрите, наша задача здесь найти грамотный менеджмент, чтобы работал на заводе, первое, это задача Укроборонпрома, то есть, чтобы там был грамотный менеджер, раз, и чтобы этот завод был обеспечен заказами, все. Поставили, значит, грамотный менеджер уже все процессы сделает, которые нужны для того, чтобы это, потому что производственная площадка шикарная, да,
и заказы. То есть наши заказы привести, наша задача помочь, если этот менеджер сам не может сделать, привести туда грамотные заказы. Вот это наша миссия. Сори, давайте говорить в каждой в разрезе своих компетенций. Что над первым, что над вторым, мы сейчас работаем. Іронія в тому, що саме тоді, коли Роман Романов анонсував безпрецедентну працездатність своєї команди і почав накопичуватися новий борг перед працівниками заводу імені 61-го комунара, час іде, світогляд змінюється. Схоже, що тепер керівник «Укроборонпрому» вже не вважає своїм функціональним обов'язком забезпечення ефективного менеджменту заводу і залучення замовлень. Та очікує нескінченних подяк за підписане ним звернення до уряду про повернення того, що заводчанам нахабно не заплатили за роботу. Роботу з утримання крейсера. І сам факт цього кидалова досі аж ніяк не хвилював «Укроборонпром» та його генерального директора. «Укроборонпром не фінансується з бюджету, денег з бюджету не получає. Ви насчитали «Укроборонпром»? Денег нету. Ви слышите или нет, о чому говорять? Насчитав «Укроборонпром» денег нету, не буває, не получає деньги з бюджету. Единственный может тоже заплатить тот заказчик, который должен, благодаря которому образовалась эта задолженность по зарплате. Ты как директор, вернее вы, как директор «Укроборонпрома», пойдите в кабинет министров и предоставьте им бумаги. Вот, государство нам должно 60 миллионов, погасите нам долги. Нам хватит на погашение наших долгов. Почему он этим не занимается? Впечатление у меня к нему отрицательное, отрицательное. Мне не понравилось, как руководитель, как он разговаривает с людьми. Это что, быдло, простите за выражение, сидит или что? Мы прождали его с 10:30 до 2:30. Марія Філевська на заводі працює 37 років. З них 35 – машиніст крана. Має найвищий 6-й розряд. Незважаючи на досвід та кваліфікацію, продовжує ходити на рідний завод, котрий зараз працює 2 дні на тиждень. Ну і, звісно, зарплату не отримує. Сказали, що мінімальна зарплата буде 3200. Ми думали, буде 3200. Нас поставили на двохдневку 2 дні в неділю. І на прожиточний мінімум 1600. От у мене по 6-му розряду, я повинна відпрацювати в заводі 8 днів, щоб у мене вийшло 1600. Все, не больше. Если 9 дней, все. Мне просто-напросто этот день никто не закроет. Ну, а получаете? Нет, конечно. С ноября 2014 года, вот у меня есть расчетка, с ноября 2014 года у меня общая задолженность 61 949 гривен. Чому ж висококваліфікований спеціаліст тримається за місце на підприємстві, яке майже 3 роки не виплачує йому зарплату? Я могла б пойти на Нібулон. Да, я крановщиця портального крана. Тим більше зараз на Нібулоні требуються крановщики і портальщики требуються. Я встретила знайомого, вона говорить, да пойди, у тебе 6-й розряд, ти портальщиця, ти на мостових працюєш. Пойди, та... я говорю, якщо Віра, я уйду, мені от цих 65 тисяч накроються. Все, мені їх ніхто не віддасть, тому що кожен, якщо людина увольняється, уже його в списки заложників не вносить завод. Ті люди, які звільнилися з підприємства, вони не втрачають своє право на отримання заробітної плати. Але дійсно, я можу погодитись з побоюваннями заводчан, що в першу чергу будуть отримувати заробітну плату відповідно до законодавства ті, хто нині працює, а потім уже ті, хто звільнені. То у людей виникає запитання, чи вистачить коштів розрахуватися з тими, хто звільнений. За минулий рік завод імені 61-го комунара виконав ремонт 3 суден і кораблів. Цього року не отримав жодного замовлення, оскільки бюджет військово-морських сил був відчутно обмежений. Чи потрібний Україні військовий флот – питання відкрите. А в те, що державі потрібне своє суднобудівне підприємство, не як позачасовий актив, що може колись стати у пригоді, а як живий завод з колективом фахівців – в це вже мало хто вірить. Мне муж говорит, ты зря ходишь на работу. Ну, говорит, все равно, ну, говорит, уволиться и уйти. А вдруг выборы будут какие-то? Вот мы ждем все, как Бога, этих выборов.